Тобто процес обстеження полягає не лише в свердлінні шпурів і дослідження, а це взагалі комплексний процес роботи, який являє собою на виході фінальний звіт з обстеження. З десяток фахівців комісії проводять оглядову інспекцію мостів Кіровоградщини, визначають клас міцності бетону, стан опор та плит. Є, так сказати, показово, це дефекти плит прунової будови, тобто руйнування захисного шару бетону і оголення робочої арматури та її корозія. На даний момент я можу сказати, що спостерігаються дефекти, особливо прунової будови. Там можна далі пройти і тут, і елементів проміжних опор, які можна класифікувати за чинними нормами до 5-го непрацездатного, умовно в народі, аварійного стану, що вони потребують догляду. Фахівці фіксують ступінь корозії металевих частин конструкції. Ми можемо побачити з вами, що корозія ферми дуже значна, причому на деяких стійках вона взагалі, бачите, як немає абсолютно, тобто весь метал скоридував і тримається тільки на поличках. Кілька мостів у регіоні, за попередніми висновками співробітників Держдор-НДІ, підпадають під п'ятий технічний стан, тобто є аварійними. На Кіровоградщині працює комісія з перевірки стану мостових споруд, яку очолює віце-прем'єр-міністр з відновлення Олександр Кубраков. Ця комісія була створена за рішенням Ради національної безпеки і оборони, яке було від 23 червня. І до цієї комісії були залучено цілий ряд фахівців. Наша мета, головне завдання комісії – це з'ясувати реальний технічний стан мостових споруд і, саме головне, напрацювати шляхи вирішення проблемних питань і намітити перспективи розвитку мостових споруд, що треба зробити, щоб їх відновити. Обстежені аварійні мости перебувають на балансі органів місцевого самоврядування, та відремонтувати їх вони не в змозі. Це питання не одного року, вже воно відкрите на рахунок того, щоб передати права балансоутримувача на службу відновлення, оскільки в місцевої влади немає і спеціалістів, які безпосередньо займаються мостами, і, чесно кажучи, немає достатнього фінансування. У нас все-таки можливості більші, ми сподіваємося, що нам це вдасться. Чи можливий капітальний ремонт шляхопроводів під час повномасштабної війни? У міністерстві відповідають ствердно. Це залежить від того, наскільки міст важливий на сьогодні для того чи іншого регіону. Якщо ми говоримо, що міст є в аварійному стані, він потребує капітального ремонту, і без цього мосту регіон не зможе якісно функціонувати, і транспортне сполучення з цим регіоном буде абсолютно неефективним, то однозначно це буде пріоритетом, і ми будемо говорити про капітальний ремонт, в тому числі мосту. Тож уже до кінця цього року планують визначитись не лише із вартістю та об'ємами робіт на переправах області, а й розпочати необхідні тендери. З вірою перемогу з Кіровоградщини. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.